Чемпіонат Дніпропетровщини зі спортивної гімнастики розпочав підготовку спортсменів до головних стартів сезону. На змаганнях у спортивному комплексі «Славутич» своє вміння підкоряти різні гімнастичні снаряди демонстрували ще зовсім юні спортсмени віком до 12 років. І це їм гарно вдавалося. Адже зараз на Дніпропетровщині підросла ціла плеяда талановитої молоді. Юні показують гарні результати, відзначають тренери. Команда буде складати 5 чоловік. И на сегодняшний день у нас неплохое молодое поколение. Вот. Будет отобрано 5 человек, по 4 основным будут формироваться результаты команды. Юні гімнасти виборювали медалі у наступних видах спортивної програми: поперечина, бруси, вільні вправи, стрибки через козла та вправи на коні. У кожному виді була висока конкуренція у боротьбі за перемогу. Так, у віковій категорії до 9 років чемпіоном став Захар Трущенко. Ну, я тренуюся, хочу бути сильним, як брат, хочу стати олімпійським чемпіоном. А у категорії до 12 років не було рівних гімнасту Володимиру Прохорову. Да, доволі. Мені подобалось іменно. Ну, я нові елементи вчив, і от їх вставляю в нові комбінації. Мені ж кажеться легко, але на самом деле це тяжело. Ходити по 2 тренировки кожен день. Єдиною учасницею серед дівчат стала 11-річна Ліза Губарєва, на яку тренерський склад покладає великі надії в майбутньому. Мені подобається те, що він необычний і дуже красивий. Мечтаю на таких больших соревнованиях повыступать, желательно попасть в призовые места. Днепропетровск только развивается, поэтому наша представительница красоты Грации Губарева, вот она выступает сегодня единственная, но тем не менее она показывает очень сильную программу, и мы надеемся, что на чемпионате Украины ее заметят, и просто она у нас будет сборной Украины, как будущая звездочка наша. Ці змагання стали одним з етапів відбору збірної команди Дніпропетровської області до всеукраїнського турніру «Олімпійські надії», який відбудеться на початку травня в Івано-Франківську. Достаточно сильний состав сегодняшних команд, потому что ребят талантливых на сегодняшний день много. Это, хочу отметить, Прохоров, Дышук, Гордейчук, хочется никого не забыть, Обедняк, Трущенко, Рудой, Варюта. Это те основные, которые будут защищать честь школы, честь области. И на чемпионате Украины будет у нас достойная команда. Відрадно, що наш дніпропетровський юнак Володимир Прохоров потрапив до складу юнацької збірної України та через місяць візьме участь у міжнародних змаганнях у Будапешті. Один наш парень, да, попав на цей турнір. От ми зараз готуємося на нього. Дай Бог, щоб не було ніяких травм, ніяких непредвидених обстоятельств, і щоб все сложилось добре. В'ячеслав Куліш, Кирило Новіков, новини 51-го.